21 березня у столичному будинку офіційних прийомів, що на Печерських Липках, проходила зустріч членів Німецького економічного клубу із президентом Українського союзу промисловців та підприємців паном Анатолієм Кінахом. Знаменно, що Український союз промисловців та підприємців того ж тижня відсвяткував 20-річчя свого заснування, в той час як Німецький економічний клуб майже тими ж днями відмітив першу річницю свого створення в Україні. Зустріч відкрилася вступним словом голови правління Німецького економічного клубу в Україні пана Хільмара Енке. Ваша організація має господарство комплексу та активно долучається до створення сприятливого законодавчого економічного поля. Дуже поздравляю. Точилася дискусія під головуванням пані Мерлі Катрін Алекс, співголови правління Німецького економічного клубу та модератора зустрічі, щодо набутків, сьогодення та майбутніх кроків у співробітництві бізнесменів обох країн. Під час діалогу мали слово з німецького боку керівник консультативної групи з питань економічних реформ в Україні доктор Рікардо Джучі, з українського Олександр Нарбут, незалежний експерт та особисто президент Союзу промисловців та підприємців Анатолій Кінах. Головна мета нашої діяльності дати розвитку України і вміння працювати на довгострокову перспективу. І ми займаємося цими питаннями, в тому числі взаємодії з президентом, парламентом, урядом України і нашими міжнародними партнерами. І я часто згадую висловленого експерта Організації Об'єднаних Націй. Він сказав це десь років 7-8 тому назад в Нью-Йорку. Він сказав, пан Анатолій, коли я дивлюся на Україну, я постійно згадую сплячу красуню. І все чекає, поки ви, українці, знайдете то місце, куди її поцілювати, щоб вона прокинулася і радувала всіх своїми красою і можливостями. І я впевнений, що через бізнес, через інвестиції, через сучасні умови ми знайдемося. Місце і Україна буде такою, як сказано в цьому прогнозі. Я щиро дякую за увагу. Дискусія засвідчила пріоритетність, довготривалість і плідність спільної роботи бізнесових кіл України і Німеччини. Було окреслено певні проблеми, що існують на цьому шляху, та кроки щодо їх подолання у майбутньому. Держава повинна формувати сучасні правила гри. Зустріч завершилась урочистим підписанням рамкової угоди про співробітництво між Українським союзом промисловців та підприємців та Німецьким економічним клубом. Після підписання цієї знаменної угоди ми поцікавились думками очільників обох структур про їхнє бачення мети та перспектив щойно підписаного документу та особисті сподівання, пов'язані з цим. Пане Анатолію, щойно між ветераном бізнесових кіл в Україні, вашим союзом, і, як казав би, новородженою ще рік лише існує клуб німецьких бізнесменів, підписано угоду. Ваше особисте бачення перспектив саме щодо співробітництва оцих двох структур? Я підтримую необхідність системної довгострокової співпраці українського і німецького бізнесу. Для нас співпраця з Німеччиною має принципове значення. Німеччина – це, по суті, локомотив не тільки європейської, а й світової економіки. Німеччина – це для нас джерело інвестицій, передових технологій, можливості модернізації української економіки. І дуже важливо об'єднати зусилля, щоб разом створювати сприятливі умови для бізнесу, для інвесторів, з тим, щоб бізнес міг знайти один одного, спільні інтереси і разом виконувати, реалізовувати серйозні проєкти. Це головне.
По-друге, Україна незворотно інтегрується в європейський економічний і політичний простір. Я маю надію, що в найближчі дні буде парафована угода про асоційоване членство України в ЄС і зону вільної торгівлі Україна-ЄС. А далі буде дуже серйозна робота, як по підписанню ратифікації угоди про асоційоване членство, так і по зміцненню на українській землі сучасних європейських стандартів. Тобто співпраця з Німеччиною для нас це не тільки економіка, це етап, в тому числі, нашої інтеграції в європейський економічний і політичний простір. Наша угода має рамковий характер, ми угоду підкріпимо конкретними реальними завданнями, спільними планами, спільними заходами. І головна мета – це створити сприятливі умови для інвесторів, умови рівноправної конкуренції, їх правового захисту, з тим, щоб на цій основі досягати необхідних результатів. Тому угода має довгостроковий характер, і ми дуже зацікавлені з тим, щоб ця робота дала спільний результат, який необхідний і Україні, і, безумовно, Німеччині. Дякую. І аналогічне ж питання голові Німецького економічного клубу. Ви знаєте, дуже нелегко додати що-небудь до слів Анатолія Кінаха. Он правильно сказал, что только вместе мы можем, так сказать, создать все условия, чтобы мы жили, вот так как прогноз сказал, это самое, через определенное время в прекрасном европейском доме. Наш клуб называется «Немецкий экономический клуб», но по статутам и нашим заявлениям он открыт и для всех. Он знает, он понимает, что создать условия надо для всех в этой стране. В первую очередь для украинского бизнеса, потому что это, конечно, преобладающая часть экономики. Вот. А мы, как иностранные фирмы, инвесторы, конечно, намного меньше часть. Но если мы вместе, и для этого мы подписали нашу угоду, работаем над этой целью и вместе с политическими силами, с правительством можем улучшить инвестиционный климат, инвестиционные условия в этой стране. Это будет для нас в пользу вместе. И тогда я думаю, что она сбывается, та мечта моя. Я больше половины своей жизни провел в вашей прекрасной в стране. Я очень хочу, щоб вона процвітала, щоб вона була прекрасна. Велике спасибі, чудовий дарунок до 20-ї річниці Союзу і до першої річниці клубу німецьких бізнесменів в Україні.